Права батька щодо дитини після розлучення мають той же самий обсяг, що і до розлучення. Крім того, Сімейним кодексом України передбачено рівні права батька і матері щодо дитини, незалежно від того, чи перебувають вони у шлюбі, чи не перебувають у шлюбі. Як правило, після розірвання шлюбу ми бачимо ситуацію, коли дитина проживає разом з матір'ю, що може трактуватися як часткове ущемлення прав батька на спілкування, проживання разом з дитиною. Найкращий спосіб вирішення даного питання – це мирні переговори. Як варіант, можна укласти нотаріально посвідчений договір, яким визначити як місце проживання дитини з матір'ю або з батьком, так і порядок спілкування другого з подружжя, коли, в яких умовах, як часто. Якщо все ж таки після розірвання шлюбу між батьками існує спір щодо місця проживання дитини, порядку спілкування з нею, то в такому випадку можна звернутися або до органу опіки та піклування, або до суду. Як правило, дитина залишається проживати з матір'ю. І дуже часто складається ситуація, коли мати забороняє батькові зустрічатися з дитиною, не надає йому інформацію щодо медичного обслуговування, щодо навчання тощо. В таких випадках можна звернутися до органу опіки та піклування, який визначає порядок спілкування з дитиною, а також може визначити місце її проживання. Для цього здійснюється аналіз істотних обставин, таких як ставлення батьків до дитини, умови проживання батьків, вік дитини, і після цього приймається рішення. Однак, на жаль, рішення, прийняте органом опіки та піклування, являється обов'язковим до виконання, але не має тієї ж сили, що судове рішення. Тобто, якщо з рішенням органу опіки та піклування ви звертаєтеся до Державної виконавчої служби або до правоохоронних органів, вони не можуть зобов'язати другого з колишнього подружжя змусити вас бачитися з дитиною або спілкуватися з нею. Тому в таких випадках можна звернутися до суду. Суд, урахувавши всі обставини справи, приймає рішення про порядок спілкування, часи спілкування, в яких умовах спілкування може мати місце. Якщо рішення суду другим із подружжя не виконується добровільно, можна звернутися до Державної виконавчої служби, яка буде здійснювати виконання рішення у примусовому порядку.